Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні навіть мільярд відсотків буде саме така розмова, тому що у нас давно не було цього гостя. Ніяк ми, якщо чесно, не могли з ним домовитись коли, бо у людини, по-перше, дуже напружений графік в його роботі. Це я не жартую зараз ні на секунду. А по-друге, тому що просто треба іноді часові пояси сумістити, скажімо так. Ну, коротше, нарешті зірки зійшлися. І у нас сьогодні в гостях провідний аналітик Inform Napalm Антон Павлушко. Привіт, пане Антоне. Вітаю. Дякую, що нарешті ми знайшли час, бо я ж кажу, ти прям діамант в світі пошуку, ну як сказати, враховуючи, що ти шукаєш, це, звісно, не діаманти, скоріше, окей, хай буде діаманти в купі лайна, яким є російський інтернет і оце от усе. Ну, власне, всі, хто хоч трошки знає взагалі, хто такий Антон, я нагадаю, що він провідний аналітик спільноти Inform Napalm, це людина, яка спеціалізується на, скажімо так, пошуку на осінті всього, що стосується російських втрат. Тобто, ця людина, яка там перша знаходила загиблих, там з крейсера Москва, там і так далі. Ну, коротше, друзі, просто погугліть, якщо ви не в курсі. От. І тому, звичайно, першу тему, яку з Антоном хотілося б підняти, яка, мені здається, може підняти нам цей настрій, це історія про російські втрати. Тобто, ми вже знаємо, звичайно, є наші цифри офіційного Генштабу і є офіційно опубліковані оцінки американської розвідки, яка, в принципі, майже там, ну, не прям не в тютюлька в тютюльку, але майже. Ну, майже співпадає з даними Генштабу, яке говорить про те, що російські втрати вже оцінюються десь приблизно в 330-350 тисяч. Ну, і що, ну, звичайно, не всі це загиблі і поранені. Коротше кажучи, дуже цікава твоя точка зору, чи це так, але є інші оцінки, де говорять, що насправді вже і більше півмільйона, насправді, і так далі. Коротше, що ти бачиш, про що говорять твої пошуки, твої оцінки, тим більше, як айтішника, який любить математику і алгоритми. Прошу, тобі слово. Ну, дивіться, якщо говорити про втрати, то ми зараз виходимо до цього показника, який говорить нам Генштаб, там 365 тисяч. Ну, знову ж таки, це мало чи багато. По-перше, перед тим, як відповісти на це питання, треба все-таки, ну, зважати на те, що у нас багато людей, вони знаходяться от у міфах ще, от, знаєте, Другої світової війни. Що, мовляв, якщо війна, то це, значить, повинні бути мільйонні втрати з обох боків. Тобто, якщо це якась велика операція, то це там будуть мільйонні втрати з кожного боку. Ну, і такі маленькі операції. Це значить, там сотні тисяч повинні бути втрати. А тут у нас, ну, ми говоримо там всього лише про 365 тисяч росіян. Хоча, знову ж таки, якщо, звичайно, що екстраполювати це на Другу світову війну, то це, в принципі, можна вважати маленькими втратами. Але якщо, наприклад, екстраполювати це на, ну, весь період 90-х і там початку 2000-х років, тобто, наприклад, там всі югославські війни, от прям всі, там їх там було там ледь не з десяток, то там загальні втрати і цивільних, і військових з обох боків, вони от якраз були десь на рівні там 120-140 тисяч загиблими. І це за 10 років у багатьох конфліктах, які були на тій території між всіма учасниками. Власне, і це, ну, європейці це називають війнами, і от, власне, от сучасні війни, тобто вони, можливо, не такі криваві, як це було там у Першій і у Другій світовій війні. Але все одно, звичайно, що витрати великі. Якщо говорити про 365 тисяч, наскільки вони реальні? Тобто, ну, зрозуміло, що це не всі будуть тільки загиблі росіяни, тобто якась частина там буде з них поранених. Ну, якщо говорити, окей, а яка частина поранених? Ну, наші про це офіційно, звичайно, що не говорять, але от у нас бувають іноді такі, знаєте, цікаві, ну, пости в Телеграмі від там деяких українських оперативних командувань. Мені здається, що іноді там ОК «Південь» називала в деякі дні отакі загальні втрати росіян, і вони там якраз розбивали і на знищених, і на поранених. І це було дуже цікаво. Або, наприклад, так само влітку було у Тарнавського також от декілька таких днів, коли чомусь в статистику якраз от проходила така от розбивка по поранених та загиблих, і там можна було, в принципі, так от зрозуміти приблизний коефіцієнт співвідношення там загиблі до поранених, тобто, ну, там 1-3, 1-4, іноді там 1-2,5, от якось так. Ну, і звичайно, що приблизно виходячи з цих показників, можна приблизно зрозуміти, які будуть російські саме 200 із цих 365 тисяч. Якщо говорити взагалом, власне, про, якщо про моніторинг російських втрат, то звичайно, що ми зараз дуже прискіпливо дивимося за всією російською регіональною пресою. Ну і там з деякими технічними особливостями ми так само дивимося там за всіма російськими повідомленнями у їхній пресі, у соціальних мережах, і документуємо, власне, все те, що ми там можемо знайти.
Ну і от вже пройшло, власне, практично 2 роки з початку війни, і зараз вже починають в багатьох російських містах, звичайно, що не в містах-мільйонниках, але от в таких маленьких там селах, там, звичайно, що там будуть багато меморіалів, і там можна практично знайти ім'я кожного загиблого росіянина. А от в таких от містах, ну, скажімо так, от до мільйона, от там точно можна знайти якісь такі вже великі меморіали, на яких одразу можна виринати з десятки прізвищ загиблих росіян. І от по таких от співвідношеннях там вже можна іноді навіть проводити якусь статистику. Ну, наприклад, там є міста, от на кшталт місто, здається, називається Онега чи Онега. Ну, там місто буквально 17 тисяч мешканців, і там був такий меморіал вже на 25 прізвищ. Тобто, ну, значить, ми говоримо приблизно там про, скільки це буде, 0,17% від їхнього населення. Або, наприклад, такі міста, як там Солнечногорськ. Там всього 48 тисяч мешканців, але там 49 прізвищ на цьому меморіалі. Тобто ми чітко виходимо там на коефіцієнт 0,1%. Або там, наприклад, місто Бердськ. Ну, це вже місто побільше, там буде 100 тисяч, і там на меморіалі всього лише там 52 прізвища. Ну, це, значить, всього буде 0,05%. Або, наприклад, от вже сьогодні була інформація про окупований Бахчисарай, і там на там 28-29 тисяч населення, там на меморіалі вже 25 прізвищ. Тобто ми знову десь приблизно от біля цього показника у 0,1% від всього населення. Тобто це те, що росіяни безвозвратно втратили у цій війні. Це те, що було вже нагороджено, значить, привезено на місце і задокументовано. Ну, тобто, значить, от виходимо там десь з населення Росії у 140-145 мільйонів. Там ще так само не зрозуміло, як рахувати власне окуповані території, скільки там взагалі населення. Ну і от, значить, десь від 140-145 мільйонів візьміть там 0,1%, і ми, можливо, от приблизно виходимо там десь на показник там, ну, 140 тисяч власне вбитими росіянами. Звичайно, що це так плюс-мінус декілька десятків тисяч, от, але от це приблизно так само корелює з тими числами, які б ми могли, з тими показниками, які б ми могли отримувати, якщо ми, наприклад, аналізуємо російські нагородження. Там так само за останні 2 роки прийшла просто така ціла. Ну, там дійсно просто, по-перше, з'явилися нові винагороди, які вони видають військовим. Потім, коли військові помітили, що їхню військову там медаль за отвагу почали роздавати зекам посмертно, то вони собі там заснували ще декілька нових медалей. Тобто всі медалі зараз роздають просто на потоці всім військовим, там вже там і трикратні лауреати якихось медалей і тому подібне. Тобто там от приблизно можна так само зрозуміти навіть по активності того, як вони їх роздають. Або, наприклад, по аналізу посмертних номерів орденів, так само можна приблизно зрозуміти, ну, на які цифри ми виходимо. Ну, наприклад, такий класичний – це орден мужества, який видають здебільшого посмертно, тобто це приблизно 70-80% нагороджень, це буде посмертно. І ми починали війну десь от на рівні номерів цих орденів, там 75 тисяч, а зараз ми виходимо десь там на 155-160 тисяч. Тобто це значить, що це от різниця між цими номерами, між мінімумом та максимумом, беремо там від них 80%, і от ми приблизно отримуємо те, що вже було точно задокументовано, і що стосується власне конкретно російської армії. Ну а далі починаються такі, знаєте, цікаві російські подробиці. Звичайно, що там декілька тисяч росіян, або можливо там декілька десятків тисяч, вони ще здебільшого будуть мати статус зниклих безвісті, тобто вони ще не будуть проходити по жодній статистиці, але і вони вже фактично втрачені росіянами. Якась частина, звичайно, що це зеки, тобто тут ми взагалі не можемо сказати, скільки їх було знищено, тут ми можемо тільки вірити або не вірити тому, що говорив Пригожин, коли він казав там, пам'ятаєте, на початку десь року про 22 тисячі, які він поклав на Бахмут. А от, до речі, пане Антоне, на секунду тебе переб'ю, вибач, тут в мене думка з'явилася, я сам надто лінивий, напевно, чим зайнятися, але враховуючи, що якраз от такі люди, як ти, це якраз ті, хто такими речами правильно і займаються, то дивись, от як можна спробувати. Мені здається, виправ мене, якщо я не правий. Ну, все-таки я ж теж когда-то, хоч і так, але в КПІ похажував. Так от, як можна вирахувати з приводу зеків? Є офіційна інформація від російської держави, як у них там, пенітенціарна служба. Ну, коротше, ти зрозумів, там є ж інформація, загальна кількість зеків. Можна порівняти кількість зеків у 22-му році, 23-му році і 24-му році. Звичайно, треба розуміти, що там же ж треба якось, напевно, вирахувати ту цифру нових, яких там, наприклад, відправили, там вироки, наприклад. Але можна пробувати вирахувати тих уродів, які пішли, завербувались і задвохсотились. Як тобі такий варіант, наприклад?
Ну, такий варіант, звичайно, що можливий. Ну, знову ж таки, я пам'ятаю, що вже якісь такі дослідження були на початку війни, і там так само от вони виходили там на якісь дуже такі красиві показники. Але знову ж таки, ми не знаємо, як конкретний росіянин буде себе поводити. От, власне, той такий зек під час з початком війни. Тобто стає в них криміналу більше чи менше? Більше однозначно. Ти що, новини не читаєш, друже? Я думаю, ти сам бачиш. Ну, можливо, більше, а можливо, все-таки в деяких випадках і менше. Або, наприклад, як починає конкретно саджати оця їхня пенітенціарна система? Більше саджає або менше саджає? По яких конкретно статтях починає там більше саджати? Там, ну, це все треба розуміти. Тобто тут треба, мабуть, питати суто російських там соціологів. І знову ж таки, все-таки якась частина з цього російського населення, вона вже була утилізована. І от ну питання, наскільки автоматично на їхнє місце зайдуть нові зеки, тобто, ну можливо, таких от найбуйніших з них вже якось так прибрали. І от просто тепер питання, що от, чи зайдуть на їх місце такі самі буйні в ті ж такі тюрми. Тобто, ну тут, ну я ж кажу, ці дослідження от по цих Убель, Прибель по тюрмам, вона дасть вам ну, результати у там плюс-мінус декілька десятків тисяч росіян. Ну, а це росіян. Може бути результат, насправді. От чому? Ну, це може бути результат, так, але от чітко от вийти на якісь показники, ну, про які там казав Пригожин, про ці там 22 тисячі, ви, звичайно, що не зможете. Ну, і знову ж таки, до Вагнера так само вже тепер долучаються і російські офіційні війська, і шторм Z, давай не шторм Z і тому подібне. Так, ну і знову ж таки, наприклад, ті ж таки барсики. Ну, взагалі, ви знаєте, якщо отак от аналізувати росіян, то в принципі в них була оця от програма підготовки до війни доволі непогана. Тобто, ця от їхня, знаєте, ідея там Київ за три дні. Вона, можливо, там зараз може здаватися нереалістичною, але там загалом, якщо проаналізувати там кількість інфільтрації російських агентів там у різні українські органи, і ну загалом, можливо, там не ідеальний стан української армії, то в принципі з певними там якимись похибками, ну можливо, не за три дні, ну значить, можливо, там за три тижні, або значить, можливо, за три місяці, або власне що вважати повністю захопленням України. От там, ну от тобто, там в принципі є варіанти, але я ж кажу, що в принципі ну план у них був непоганий. Тому що ну дивіться, ну вже в 21-му році вони починають там деякі колишні бригади переводити їх назад до власне збільшувати до складу дивізій. Вони починають формувати ще там до 21-го року нові військові частини по периметру з України. Вони заводять оці носії калібра до Чорного моря. Вони заводять власне. Ну, власне, стає зрозуміло, на кого конкретно вони роблять отаке переозброєння цього Чорноморського флоту. Навіть якщо ми говоримо про ті самі містралі, які вони тоді не купили у Франції, ну так само ж було зрозуміло, для чого їм потрібні ці великі десантні кораблі. Тобто, щоб що з ними робити. І які вертольоти, і гелікоптери, і з чим вони повинні, куди, на яку Одесу літати в рамках якої військової операції. Або, наприклад, коли вже в 21-му році у них давно була ця ідея з барсиками, оцим бойовим армійським резервом. Тобто, знаєте, давайте так, переписати всіх людей, які так чи інакше, ну, залюбки повоювали. Тобто, це не оцей оперативний резерв один, а це, от, власне, ті, хто дійсно хотів би повоювати, хто ладен там поїхати на якісь військові збори. І от раптом в 21-му році вони проводять такі перші масштабні збори цих людей. Ну, якщо б ви були там аналітиком якогось, я не знаю, британського генштабу, ну ви б собі так все б це докупи, власне, додали, побачили, ага, тут у них з'являються нові військові частини, тут у них з'являються ці барсики, тобто вони переписують всіх, хто хоче повоювати, і вони, значить, проводять їх підготовку. Ну і далі починається власне війна. Ну і власне з початком війни вони дуже непогано, оці перші там півроку, вони намагалися все-таки не провести мобілізацію. Тобто, звичайно, що там першою пішла кадрова армія, далі пішла так само оця їхня Росгвардія. Тобто, так само пам'ятаєте, у нас дещо так принизливо ставилося до Росгвардії, мовляв, там вони в якихось автозаках заходять на територію України, там ледь не в парадній формі. Ну слухайте, вони використовували свою Росгвардію у всіх війнах. Тобто ці зведені там міліцейські загони, вони були у всіх чеченських війнах, тому звичайно, що вони їх так само взвели і в Україну. Ну що воно і сталося? Далі починається активне залучення цих барсиків. Потім, значить, десь там влітку вони помічають, що тільки барсиків не вистачає. Далі починається по всіх місцевих республіках, вони починають створювати отакі напівдобровільні загони. І вони так само там декілька місяців їх рятують. І десь вже починає так само заводитися Вагнер з перших же місяців війни. Пам'ятаєте, там ще була така декілька інтерв'ю Пригожина, де він говорив, що, мовляв, на початку війни мені там ще доводилось там когось переконувати в тому, щоб мої загони почали використовувати. Ну от їх починають з самого початку використовувати, але звичайно, що ну Пригожин він не дурак. Він чудово розуміє, що за таких військових дій, які відбуваються власне на фронті, він дуже швидко втратить весь свій бойовий склад,
всіх своїх там інструкторів, тому йому доводиться дуже швидко, власне, шукати якихось нових методів залучення людей. І от вже десь всередині літа 22-го року в них з'являється ця ідея вийти і донабирати людей, власне, з в'язниць. Ну, але знову ж таки, набирати з в'язниць все одно це обмежений контингент. Тобто, там, якщо брати там, ну скільки в Росії в'язнів, ну хай там буде 400-450 тисяч. Ну от скільки з них можна так реально набрати? Там ще якась частина з них будуть жінки, якась частина з них буде не проходити по віку. Хтось просто не захоче воювати, хтось фізично не зможе воювати. Це все одно такий обмежений контингент. Потім добираємо оцих. І от, власне, оцю від мобілізації все-таки це їх врятувало от в перші ці 6 місяців війни, коли вони ну, дуже-дуже важко підходили до цієї мобілізації, але все одно вони до неї дійшли. Звичайно, що ну, з нашого боку ми так само повинні були дивитися, як конкретно вони залучають які військові частини. Ми повинні були так само розуміти, що зараз буде починатися все одно російська мобілізація, тобто вони не витягують. Далі вони починають мобілізовувати. Ну головне, і далі щоб, ми власне головне, щоб ми витягували, друже. Я тобі скажу, тому що знаєш, ну просто власне. Ну, дивись, просто на отакі російські події і на такі от дії, які вони робили, тобто, як ми бачили, як вони намагалися якомога довше, скажімо так, не залучати широкі версти населення до мобілізації. Тобто вони от всіма можливими методами намагалися цього якось уникнути. Але коли вже стало зрозуміло, що цього уникнути неможливо, вони починають проводити мобілізацію. Ну і от тут нам треба було так само, звичайно, що реагувати. Можливо, треба було дещо змінити там інформаційну політику на тому ж єдиному марафоні. І якось це дещо серйозніше про це розповідати. Тобто, друже, от я просто вибачу, що от я на секунду тебе переб'ю, чому? Тому що ти дуже одну важливу штуку сказав. Я просто хочу, щоб вона зараз у людей в голові закарбувалася. От ми знову приходимо в цей приблизно кінець листопада, початок грудня минулого року, позаминулого року, 22-го. Момент після одразу наших успішних операцій, коли, на жаль, у нас вже не було сил проводити ніякі наступи. Ну просто людей не було. Я просто відкрию вам страшний секрет, про який вже багато разів говорилося, не тільки мені, що. Реально, Кремінна і Сватове тоді, ну це тоді було в жовтні 22-го року, 3 дні стояли взагалі порожні. Там, де було ні росіян, ні нас. А у нас просто не було вже ким туди зайти. На превеликий жаль. Ну, росіяни, от, як правильно сказав пан Антон, зробили висновки. І отут ми приходимо до найважливішої розвилки. От в той момент, от в той самий момент, коли українська армія мала різко збільшити кількість людей, коли ми мали навпаки ще більше затятися, не заспокоюватися, ми зупинилися. Ми рішили, що зараз нам дадуть леопарди, і ми потім парадним маршем у нас буде контрнаступ, ля-ля-ля та паля. От запам'ятайте цей момент, друзі. По великому рахунку, оця помилка, причому помилка, я все одно впевнений, це помилка в першу чергу політичного керівництва. Бо це воно приймало рішення, вибачте, про те, що не треба мобілізації. Це воно продовжувало розказувати про те, що у нас все хорошо, прекрасно, контрнаступ, ура, уля-улю. А росіяни в цей момент зупинили наш наступ одною половиною мобілізованих, а інших вони почали готувати до того, що потім почалося через 2 дні на Солідарі і Бахмуті. От просто важливий момент, який Антон вам зараз дуже пояснив. Вибач, що приб'ю, але це дуже важливо. Прошу. Ну, власне, саме так, тому звичайно, що вони намагалися використовувати цей свій, ну грубо кажучи, людський шлак для того, щоб виграти для себе час і підготовувати якусь іншу, більш ну, боєздатну частину армії. Ну от нам треба було якось так само на це реагувати. Ну от зараз, мабуть, будемо починати якось на це реагувати, можливо, дещо з запізненням, але власне, ну до питання того, що власне оці Київ за 3 дні. Ну, якщо не за 3 дні, то значить, можливо, за 3 роки. Тобто, але в принципі, ну сама по собі ціль операції їхньої вона не змінюється. Ну, як ми бачимо, ресурси вони знаходять так чи інакше, тому що знаєте, там в нас дуже люблять там якось розказувати, які іноді вони там приймають тупі рішення. Але от коли треба приймати рішення нормальні, вони їх чомусь завжди приймають. Тобто, там, де треба, вони і міст підірвуть, і дамбу, якщо треба, підірвуть. Да, да, да. І коли треба, проведуть мобілізацію. І коли треба, вони відступлять, де треба. А коли треба, почнуть наступати. Там, де іноді нам це буде здаватися, як там закидання м'ясом, наприклад. Ну, це така, знаєте, фігура речі. От. А насправді, значить, десь вони собі виграють на щось час. Значить, можливо, за їхніми розрахунками, їм там легше розміняти там декілька десятків тисяч людей, от, там, ті там 22 тисячі вагнерівців. Значить, їм це легше розміняти на час, який вони виграють. Ну, з іншого боку, скажімо, так само, власне, ну не треба і нас за це теж критикувати, тому що ми ж у нас так само, наприклад, там обговорюють Бахмут. Ну, от, знаєте, таке відчуття, що якби ми його там не захотіли тримати і просто звідти відійшли б, то кудись би подівалися оті б вагнерівці. Ну, вони б так само почали далі кудись наступати. Тобто, так чи інакше, ну за такої кількості російської армії, а все-таки будемо не забувати, що це так чи інакше, все одно це друга армія світу.
І вони все одно там, у них величезна кількість техніки, величезна кількість солдатів. І поки що цей темп, де нам пропонувати, де змагатися, за що змагатися, ну це вони нам пропонують. Ну і будемо виходити з того, що все-таки Україна це набагато менша країна з дуже маленькою загалом підтримкою Заходу. Тому ну поки що, от росіяни, ну якщо не домінують на полі, то принаймні я б не дуже списував їх з отаких, от, знаєте, ну, з такими смішними текстами, що, мовляв, там це не друга армія світу або там друга армія в Україні, тому що от як станом на зараз, ну ще нічого не понятно. Ну, 100% погоджуюсь. До речі, ну, щодо втрати, всього решта. Наскільки у них змінилася політика по приховуванню втрати? Наскільки, от, за твоїми враженнями, всередині Рашки є розуміння їх втрат? Чи її от ось і нема? Ну, бо я так скажу, що, звичайно, я розумію, що це і близько не больовий поріг, про це і Залужний написав в статті, що ми розраховували, що буде там умовні 100-150 тисяч, і вже це зламає росіян, то вже 350 і не ламає. Так не ламає чому? Тому що їм пофіг, тому що є суспільний договір, який каже, ну, нічого, зато денег дадім. От. Чи просто вони ще досі не до кінця зрозуміли, якого взагалі масштабу втрати? Ну, ви знаєте, мені здається, що ну давайте так, от по великих містах ніхто не буде там в Москві, ніхто не буде робити там якийсь величезний меморіал там на десятки тисяч загиблих там москвичів, де він там буде показувати, що у них величезні втрати. Для них це так чи інакше, така собі продовження священної війни. І знову ж таки, оце ну питання для них там перемогти Україну. Це таке принципове питання. Тому якоїсь там, знаєте, там втрати. Ну давайте так. Ну значить, відкриють ще один меморіал там навпроти старого меморіалу. Там, значить, ще буде в два рази більше меморіальних дошок. Тобто якогось такого от, ну розуміння своїх втрат, воно у них може і є, але ну я так бачу, що вони в принципі ладні воювати далі. Інша справа, просто що дійсно техніка в них поступово стає. Ну їх все менше. Там деяких ну це ми окремо зараз техніки. Поговоримо про техніку. І от, да. Власне, про техніку тут треба говорити окремо, тому що яка б там так. Не була російська армія, скільки б її не було, але треба поступово все таки дивитися на якість цієї техніки, тому що навіть ця погано підготовлена вже піхота, або там гірше підготовлена, ніж та, що була на початку війни. Ну вона зараз починає там ще використовувати і техніку, яка там дещо гірша, ніж вона була на самому початку. І от треба дивитися так само на цю техніку. Ну і дивитися, що будуть передавати нам там, коли будуть ті джідами, що конкретно змінено на полі бою там ті F-16. А де GLSDB, які нам обіцяли ще восени 23-го року? Де вони ці GLSDB? Ну, от де вони? Отож. Це я, друзі, вам нагадаю, що таке GLSDB, якщо раптом ви забули. Це, власне кажучи, літаюча теж керована, по суті, ну не авіабомба, це не зовсім правильно. Скоріше, літаючий дуже великий снаряд, який би якраз з Хаймарсів би летів би на 150 кілометрів, умовно кажучи. Ну, мені, напевно, не треба пояснювати, наскільки це важлива для нас історія і як вона нам треба, по великому рахунку. І компанія Boeing, яка займається розробкою, обіцяла поставки восени 23-го року. Потім перенесли на грудень 23-го року, потім перенесли... На коли вони там перенесли? Ну, от якраз на січень, власне. В принципі, вже, значить, повинні літати, бомбити, але, ну, поки щось не бачимо. Ну, це, от, власне, до питання про те, наскільки, як швидко розгортається американський навіть військпром. Тобто, грубо кажучи, твій висновок, що да, втрати є дуже великі, вони їх бачать, але це і близько, поки що ще не близько до психологічної відмітки, яка би, скажімо так, їх якось почала впливати на їх бажання чи небажання воювати. Такий висновок робимо, правильно? Ну, бажання повоювати з хохлами, грубо кажучи, воно у них є і буде завжди. Питання просто в тому, чи буде у них на це достатня кількість техніки. Чи все таки рано чи пізно доведеться сказати, що все більше не воюємо? Ну і знову ж таки, от так само у нас є отаке дуже ура патріотичне оце от розуміння російських втрат. Знаєте, там вчора там кудись може щось прилетіти в Крим, і у нас одразу там з'являються якісь телеграм-канали, і починають там говорити. Ну, наприклад, вчора ми ховали Герасимова. Та сьогодні теж вже... Герасимова ще продовжують ховати, не сумнівайся. Долбодятли носять по всьому телеграму цьому посміху. Так. Там 10 генералів, там починають це ховати. Або, наприклад, так само, коли була Макіївка, пам'ятаєте, там на початку року дуже вдалий наш удар. Да. От і одразу там якісь телеграм-канали починають говорити, мовляв, 600 росіян там одночасно всі вмерли. Не 600, тому ну там 90 з чимось, так. Да. Ну, от навіть не 90, а це десь там 140+, але от просто, от, он це, до речі, до розуміння того, з якими коефіцієнтами треба підходити до таких от ура-патріотичних заяв у Телеграмі. Тобто, якщо в Телеграмі пишуть там про 600, значить, от, ділить на 5. То, це ну, ділить, можливо, там на 3, на 4 можна поділити, і от приблизно виходити на такі показники. А от виходячи з цих показників, ну, от просто, значить, порахуйте, значить, там, от, чи є взагалі оця російська якась там межа, там, що починаєш, от, там, власне. Я не знаю, там,
300 тисяч загиблих, вони раптом перестануть воювати. Я думаю, що такої межі нема. Нема. А ще нагадаю, друзі, що якщо ви вберете інформацію з Телеграму, то ви долбодятіл. Я вас тим вітаю. І от після того, як ми поговорили про, власне, втрати людські, у мене є величезне бажання, щоб пан Антон розказав про підрахунки втрат російської техніки. Тим більше, це дуже важливо, саме те, що ми сказав Антон, що окей, м'яса у них много, але якщо не буде металу, чи металу стане відчутно мало, це, звісно, буде величезний для нас плюс. Власне, це те, про що говорить Залужний, нам треба технологізувати війну і вибити їм, по суті, зброю. А те, що їх більше, в даному випадку вже тоді не буде мати такого великого значення. Так от, про підрахунки техніки дуже важливо. Був цей портал Oryx, на який ми всі дивилися, він нібито закрився, але з'явилися ще кілька цікавих осінтерів, які продовжують підраховувати, власне, що відбувається. Ну і от давай поговоримо про це, про втрати російської техніки, як їх підраховують. Дуже цікаво, що ти можеш про це розповісти, наскільки це релевантні цифри, що ти скажеш про швидкість утилізації російської техніки будь-якої. Прошу тобі слово. Ну, до речі, дуже гарний аспект. Я думаю, що ще, ну, мало хто взагалі знає, що, власне, Oryx, ну, він пішов з Твіттера. Тобто, власне, весь там перші півтора роки війни ми там кожного дня аналізували дані, які збирають там декілька аналітиків зі всього світу. І, власне, от знаєте, що було в Oryx найкраще? Навіть не те, що в нього дійсно була непогана статистика, от, а, власне, було те, що цей портал, він був популярний серед західних журналістів. Тобто посилання на цей портал, вони там постійно могли з'явитися там або там в New York Times, або в Die Welt. Тобто західні журналісти могли там зайти і приблизно там подивитися, скільки буків російських знищила українська армія. Ну і от десь, здається, на початку минулого року Oryx там, ну, вже було видно там по деяких його коментарях в Твіттері, що там хлопець або ця команда цих, власне, тим, хто цим займається, що вони, власне, в них не вистачає вже часу. А можливо, поступово вже вони починають розуміти, що, ну, невідомо, скільки ця війна буде тривати, і це значить, там якісь звичайні люди з Заходу повинні там віддати декілька років свого життя просто на те, щоб документувати всі українські втрати і та всі російські втрати. А наскільки це років? Тобто, чи підписувалися ось вони на таке? Ну і у них була спроба якось зробити, можливо, або фандрейзинг, або, можливо, там, щоб їм там якісь спонсори почали допомагати. Ну, там були такі заклики. І от мені здається, що, власне, ці заклики нічим не завершилися. І от десь влітку він написав, мовляв, що, ну, раз така ситуація, то, мабуть, треба цю лавочку закривати. Ну, це так, грубо кажучи. Там було декілька таких постів, дуже неприємних. От, ну і от, здається, десь в кінці вересня або в жовтні, ну, вони видалились з Твіттера. Там було декілька таких дуже активних Твіттер-аккаунтів. Сайт ще й досі працює. Техніка туди, здається, все ще додається, і там ще є один провідний аналітик Якуб, який продовжує цим займатися. Але от вже оперативність і кількість техніки, яка додається, її стало, ну, за моїм відчуттям, дещо менше, ніж було раніше. Хоча от якраз події на фронті, в принципі, повинні показувати те, що з певним лагом там і техніки, і російських втрат вони повинні додавати дещо більше. Отже, що ми маємо? Що значить, один з провідних отаких от порталів, через те, що в нього не було допомоги, ну, і фінансової, і, мабуть, так само людської, тому що, ну, от ви розумієте, у нас же от держава або там держави, вони взагалі чомусь звикли до того, що з'являються там якісь люди, яким це більше за інших треба, і вони от роблять от як хобі отакі от проекти. Ну, але, знову ж таки, можливо, там ще з українцями там якось можна на патріотичній ноці зіграти, і вони це все одно будуть робити, незважаючи на те, скільки це буде тривати. Ну, а Oryx – це звичайний мешканець, там, умовно кажучи, Заходу. І там якийсь час він цим займається, ну, а далі просто перемикається на якісь там свої наступні проекти. І от, звичайно, що, в принципі, ну, можливо, там певною мірою якісь там українці або можновладці, або якісь там українські там мільйонери, мільярдери, можливо, могли б прочитати, наприклад, ті ж такі роздуми Орікса, ще коли він тільки починав про це говорити, що в нього з'являються думки, що він буде цю справу залишати. Ну, можливо, могли б там йому якось там скинути, там, я не знаю, 5 біткоїнів. Але ви ж бачите, що такого не сталося. І от один з таких найкращих проєктів, він закрився. На жаль, так. І, звичайно, що це, ну, так само втрата з медійної точки зору для нас. Тому що, ну, розумієте, зараз, звичайно, що там можна зробити новий проєкт. З'явилося там так само паралельно декілька інших
твіттер-аккаунтів, які ведуть там якісь свої Excel-таблиці, вони так само викладають інформацію. А наскільки вони релевантні, от скажи, будь ласка, от, ну, от, може ти порекомендуєш людям якісь, якось інтер, який точно за цими слідкує, щоб люди знали? Ну, дивіться, вони, ну, от, якщо зараз так порівнювати їх з Oryx, то деякі з них починають видавати вже більше інформації, ніж Oryx. А от так навіть? Тобто Oryx, так, так, саме так. Наприклад? Це от, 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 тоді ну, порекомендуй, друже. Користувач, здається, Андрій Перпетуа. Ага, ну, так. Просто напишіть Перпетуа в Твіттері, от там ви його побачите. І він там так само посилається, там, ну, дуже часто там, на деяких інших своїх друзів, або там, колег, або суперників, називайте як хочете. Ну, от є отакі от якісь там, Wordspotting, наприклад, так само можна пошукати. Ну, я ж кажу, от просто почніть просто слідкувати, наприклад, за тим таки Андрій Перпетуа, і просто там, потім дивіться, там, кого він репостить, кого він там ретвітить, на кого він посилається. Десь там рано чи пізно з'явиться там якась, ну, є зараз там декілька, наприклад, таблиць в Excel, в яких там ведуться втрати росіян на кринках. Ну, і там так само можна там спостерігати за втратами і приблизно розуміти, власне, що отакий, от, здається, локальний фронт, а він дуже дошкульний для росіян. Є там так само по Запорізькому напрямку там, такі саме таблиці. Але, знову ж таки, розумієте, це от ми просто цим живемо, ми в цьому розбираємося, ми українці, тому от нам цікаво в цьому розбиратися. Для звичайного там західного журналіста, ну, вхідним білетом до цього всього світу показників це був сайт Oryx. І от зараз дуже погано, що, власне, цей сайт тепер, ну, не так активно буде оновлюватися, і взагалі, що такі провідні ось інтери, вони втратили, от, ну, бажання займатися цією війною далі. Ну, от, на жаль. Знаєте, можливо, треба було, от давайте я зараз так зроблю таку реверанс в інший бік, можливо, треба було запрошувати там не всяку труху на зустріч з президентом, з подаляком і тому подібне. Можливо, треба було знайти оцього, значить, там і Перпетуа, і Орікса, і тому подібне, і роздати їм там ордени, якось там вручити їм через якісь схеми, там, я ж кажу, ці 5-10 біткоїнів, щоб у них було взагалі бажання і далі документувати цю війну. Тому що от станом як на зараз, от якби я був звичайним західним журналістом, ну я б не знаю, звідки б мені треба було брати всю цю інформацію, якось її перевіряти і тому подібне. Тому що ви розумієте, от ми дуже там можемо посміхатися з російських заяв, от, але багато західних джерел, вони беруть один в один інформацію, яка йде від російських офіційних джерел. Тому що, ну, от пам'ятаєте, як недавно українська армія знищила там БДК Новочеркаська. І от, ну, от з українського точки зору, власне, це було все зрозуміло там вже після перших кадрів, що, мовляв, ну, дійсно повністю знищено корабель, потім прийшли перші там дані від МТ Андерсена з першими фотографіями. До речі, от так само підпишіться на МТ Андерсена, там будете слідкувати про все, про флот. І, власне, вже десь так о 12-й годині там того ж дня було зрозуміло, власне, що все, Новочеркаська нема. Вже коли там десь о 13-14 годині пішли перші репортажі російських ЗМІ, коли вони там стоять біля якогось такого величезного двотонного уламка обшивки цього БДК, і вже зрозуміло, що якщо вже такі уламки розкидані по всьому місту на відстані там до декількох кілометрів від місця вибуху, то все, корабля вже нема. От, але як пішла ця новина, наприклад, ну от в німецькі новини там вечірні? Значить, пішла вона десь приблизно отак. Значить, за повідомленням України, значить, можливо, було пошкоджено або, можливо, навіть повністю уражено БДК Новочеркаськ. Ну, а за заявою російської сторони, ті два літаки, з яких українці запускали ракети, ними були знищені. Розумієте, так? Ну, я просто, єдине, друже, вибач, будь ласка, отут я просто, я не буду нічого казати, але я просто можу вам точно сказати, що жоден літак з тих, які брав участь в цій операції, не просто не був ушкоджений. Ну, от з ними все хорошо. От я не буду ніяких подробиць вам говорити, бо не маю права, але от повірте на слово, брешуть, як дихають. Нічого, ніхто не пошкодив. Зуб даю. Все, більше нічого сказати, ну, не можу. Саме так, але от жоден такий, знаєте, середньостатистичний західний лох, грубо кажучи, він не буде розбиратися в тому, там, що російське там Міністерство оборони завжди бреше. Він не буде підраховувати там, знаєте, є там такі смішні таблиці, там, де починають рахувати от всі ці заяви російського Міністерства оборони, і виходить, що у нас там були сотні, там, і Су-24, і МІГів, і вже тепер і F-16, і всі тепер знищені. Так от, звичайно, західна людина, вона просто буде бачити, ага, щось сталося, одні кажуть, що наче пошкодили, а може і зруйнували, а інші кажуть, що, ну, власне, як помста, їм збили ці два літаки. І знаєте, така от собі бойова нічия, і от чи їм взагалі треба було давати ці ракети, щоб вони ще й літаки втратили, а тепер от їм тепер, значить, зараз дай F-16, так вони такі F-16 почнуть стверчати. І взагалі, який сенс вибивати або просто пошкодити всього лише один корабель? От приблизно такий може бути інформаційний
скажімо так, так виглядати цей інформаційний фронт для звичайного такого західного глядача, якщо от подивитися на те, як подаються новини зараз. А зараз вони, на жаль, отак і подаються, тому що Україну, або так от статистично, от всі ці українські перемоги, їх бачать тільки такі дослідники, як ми. А для звичайного там західного глядача, ну така от якась десь далеко війна, другий рік, рік поспіль щось відбувається, нічого не понятно, всі один одного там б'ють, хто там кого перемагає, непонятно, а тепер нам ще й треба за це і платити. Ну от якось так. Да, сумно, чесно кажучи, досить сумно. Ну, але я, повертаючись до питання російських втрат, я так розумію, що все-таки про це говорять, ну, я багато експертів читав, що, в принципі, оце для Росії дуже велика проблема, що дійсно темп вибивання їхньої техніки і бронетехніки взагалі набагато вище, ніж той, який може витягнути російська оборонка, не дивлячись на всі свої надзусилля, які були зроблені, це правда, у 23-му році. І тим не менше, і близько, мова не йде не те, що навіть про нарощування, мова не йде навіть про паритет, вони реально втрачають, втрачають і втрачають. Так можна сказати? Ну, я думаю, що поступово дійсно так можна сказати, хоча от декілька цих аналізів, вони починають знову ж таки базуватися на таких якихось от повідомленнях, мовляв, там, я не знаю, там за місяць російська оборонка може від там ремонтувати або виробляти там стільки-то танків. Ну, от як конкретно перевірити всю цю аналітику, ми не знаємо. А вона приблизно на цьому базується. Що іноді можна перевірити, це, наприклад, є так само декілька таких, навіть було декілька дуже гарних YouTube-відеопорівнянь, де просто порівнюється, як зменшується кількість техніки, яку можна бачити на російських базах зберігання. І там ми дуже активно бачимо, що дійсно от протягом останніх декількох років ці всі бази поступово вони зникають, тобто техніка звідти зникає, значить, скоріш за все, вони її починають ремонтувати, можливо, там з трьох старих отаких от там Т-64, вони зберуть один, але він буде їздити. Тобто от цей от темп ремонту ми можемо тільки так от прикидувати, але знову ж таки так само ми будемо виходити на показники, там ну плюс-мінус декілька сотень БМП, плюс-мінус декілька сотень танків. Тобто ну ці от плюс-мінус декілька сотень, це от власне те, що ми можливо там будемо знищувати там місяцями або можливо там по деяких позиціях навіть роками. Тобто, так, техніка зменшується, так, їм доводиться користуватися оцим старим металобрухтом ще з баз зберігання, і дійсно їх стає все менше. Але от конкретно сказати, що там починаючи, там, я не знаю, там, з вересня 24-го року, у них все закінчиться, ну от я б так не казав. Хоча, знову ж таки, у нас тим займаються там деякі аналітики, отак от, які от дуже красиво люблять там розказувати, ну от з нещодавних новин, пам'ятаєте, от, там, ракетний удар по Києву коштував російському бюджету і там починається. Ой, я так там ненавиджу от це лайно, Боже. От як вони задобують цими підрахунками? Хочеться сказати, ребята, ви настільки безграмотні. Який смисл рахувати ті гроші, які вже витрачені? Все. Вони їх витратили тоді, коли вони цю ракету зробили, а не тоді, коли вони цю ракету випустили. Ну це ж елементарні речі. Ну це, і от ти читаєш, вони постійно пишуть цю дрянь і пишуть, і думаєш, ну коли ж ви, тупі олухи, заткнетесь нарешті з цим дерьмом? Вибачте, так, ну дякую, так, що ти про це чергове сказав. Саме так, але знову ж таки, от такою, от, знаєте, красивою аналітикою про кількість мільярдів, які там вчора були знищені, або, наприклад, так само такі от красиві новини, знаєте, там, мовляв, 20% російського флоту вже було потоплено. І ну через те, що я приблизно знаю там номенклатуру російського флоту, я чудово розумію, що там можливо там по танажу, там по якомусь конкретному флоту, можливо, дійсно там якось можна записати в те, що дійсно знищено. Або якщо, наприклад, вважати там, що Оленігорський гарняк там вже повністю потоплено, то можливо якось там можна виходити на якісь такі. А він показники. Не потоплений, але на його поверну. Але, до речі, от якраз вчора, здається, вже відремонтували. Розумієте, але от новина про те, що він знову в строю, вона ж не пройде. А от новина про те, що там ми знищили 20% російського флоту, от таке не дійде. А і от коли ви постійно бачите, от до речі, це от про інформаційну політику та про підготовку народу до власне довгострокової війни. Тому що якщо два роки поспіль от компостувати мізки от такими новинами про те, що там вчора вони там відстріляли по нас мільярди євро і нічого не знищили, ми там знищили 20% їхнього флоту, там про сотні тисяч генералів, про багаторазово знищеного Герасимова. От я не знаю, наскільки це гарно отак от писати, а потім просто не дивуйтеся, що власне звичайний там українець ну собі думає, власне, ну так після таких втрат, власне, ну нащо мобілізуватися? Так. Ну якось так, да. Слухай, ну і тоді мені здається, дуже логічно було б нашу розмову зачепити тему якості військової і воєнної експертизи в Україні. Тобто, наскільки у нас якісно
Ну, тобто, я ж кажу, я не беру лайно із Телеграму. Тобто, Телеграм – це купа смердючого лайна. І, ну, тобто, понятне діло, що там багато хто змушений там теж бути присутнім, але я маю на увазі з точки зору Телеграм-помийниць, я це навіть не буду сприймати за джерело інформації. Але у нас є, понятне, лайно ще одне під назвою «Телемарафон», де стоять ніякі кудряві експерти. Ладно, знову ж, не будемо поганих слів казати, але просто в мене, я іноді, коли це включаю, у мене починають руки труситися. Ти думаєш, ну от, як можна от стояти з цим хлібалом і що ти говорити? Ти взагалі хто такий взагалі? Ти хто? Щоб ти там розсуждав про що-то? Ти хоч знаєш, як, я не знаю, як патрон заряджається, патронник заганяється? Ти хоч знаєш? Ти хоч пробував колись? Воєнний експерт. Коротше, от твоя оцінка, як людина, яка дуже давно в цьому двіжі, що у нас з воєнною експертизою? Краще, гірше? Хто з'явився, не з'явився? Які тенденції? Прошу, тобі слово. Ну, дивіться, у нас є такі деякі військові експерти, які колишні військові, але вони були дуже колись військовими, і от вони там з однієї військової галузі. І от я не знаю, там, наскільки колишні там льотчики можуть коментувати всі події на всіх фронтах. От, і потім вони так само починають годувати народ таким от інформаційним лайном. Я ж просто чудово пам'ятаю ці фрази там про 1-2 танкових переходи, і ми виходимо там на Крим. Ну, як бачите, не сталося. І так само там деякі іноземні, так само колишні військові починають коментувати з країн, які, можливо, ніколи не воювали. І вони так само там люблять годувати якимись там красивими такими своїми фразами. Ну, тобто, грубо кажучи, це все одно теоретики. Хоча вони і колишні військові. Ну, ж таки, я не військовий аналітик, але так чи інакше, я вже багато років в цій галузі. Тому от іноді, коли навіть починаєш слухати цих військових аналітиків, то, звичайно, що виникають питання, навіть як у невійськового, до їхньої якості. Ось, і, на жаль, у нас так само всі ці військові справи почали коментувати просто табуни політологів. Тобто це якісь люди, які, знаєте, там до 24 лютого 22-го року взагалі ніколи нічого не коментували там про війну. І отут раптом вони зрозуміли, що з початком війни це для них така нова схема. Тобто раніше можна було там коментувати якісь там результати Євробачення, а зараз вони можуть там коментувати все, що відбувається на фронті. Тобто вчора там десь щось могло прилетіти по Феодосії, а вже сьогодні вони будуть розказувати там, які військові частини Феодосії були уражені, скільки там було С-300 вибито і тому подібне. Звідки в них ця інформація, я не знаю. Скоріш за все, просто люди дуже креативно читають той такий телеграм-канал, дещо додають там свої якоїсь, ну, словесної еквілібристики, і от виходять отакі от експерти. І отаких у нас повно. Скажімо так, ну, от є нормальні експерти, дійсно, там і Коваленко, і Бєль, і Бєлісков. І вони, скажімо так, дуже гарні українські експерти. Єдина проблема в тому, що вони, можливо, невідомі на Заході. І отут ми, знову ж таки, повертаємося до інформаційної політики, що, в принципі, вже на третьому році війни, такої широкомасштабної, треба було виводити, звичайно, що якісь наші оцих експертів на світовий рівень, грубо кажучи, щоб там кожного ранку не ми починали з передруків цього інституту вивчення війни їхньої аналітики, хоча вона в них так само, ну, доволі своєрідна, а треба, щоб «Нью-Йорк Таймс» починав свій день з того, а що вчора сказав, наприклад, Білісков про цю війну. Отакого у нас нема. А звичайно, що те, от щоб робити з українських експертів світових інфлюенсерів, ну, на це повинна працювати держава. І тут ми повертаємося, наприклад, до питання, знову ж таки, того ж таки іномовлення. Тобто, ну, в нас його нема, розумієте? Тобто там якісь зробити там телеграм-канали, які будуть працювати на російську аудиторію, або зробити там якихось ботів, які будуть там, тролити там колишніх політиків. Оце от на це нашої інформаційної політики вистачило. А от вивести певних українських військових експертів на світовий рівень, щоб до них дослухалися і щоб у них брали постійні коментарі, от такого у нас немає. Тобто давайте так, я практично не бачив там жодного українського військового експерта в німецькомовних СМІ. Іноді там, можливо, щось могли згадати, але дуже-дуже мало. І, знову ж таки, починають там виринати всякі люди, які не мають жодного стосунку до армії, жодного стосунку до фронту. Ну, якщо вас дещо втішить, то, в принципі, схожа ситуація так само і в німецькомовних ЗМІ, коли цю тему війни починають там коментувати так само політологи, або там якісь викладачі вузів. Іноді вони, можливо, більш проукраїнські, тоді виходить більше українських, проукраїнських наративів, іноді менш проукраїнські. Але загалом військова аналітика, скажімо так, ну і на Заході, і у нас вона не дуже. Принаймні та аналітика, яка от виринає на шпальти преси. От, знову ж таки, ну а далі просто не треба дивуватися, що потім будуть виходити там якісь статті, як в той ж такий New York Times, де раптом от нізвідки з'являється стаття, яка починає там коментувати події під Кримками.
і це починає коментуватися тут з поганої точки зору. І, власне, чим може відповісти інформаційно на це Україна, якщо у нас нема такого жодного там розкрученого якогось там, я не знаю, YouTube-канала там на мільйони користувачів, який би видавав аналітику цієї війни з українськими наративами, англійською мовою на західного спостерігача. От такого у нас нема. Ну, у нас є канал, от, наприклад, мого товариша, я навіть сказав би друга, да, пресофіцера 4-ї бригади Нацгвардії, у якого там 400 тисяч підписників, і, ну, скажімо, це в основному якраз таки дуже така от тепла, лайт така аудиторія проукраїнська, але знову ж таки, він цим займається просто в своє задоволення, коли в нього є можливість там вільний, наскільки це можна говорити під час війни, не те, що вільний від служби час, коли в нього можливість для цього є. Ну, але знову ж таки, якщо ми говоримо про англомовний контент військовий, то такого просто, ну, от він є, все, більше нікого, мені здається, особливо то й нема. Ну, ти розумієш, отож, і це при тому, що контенту в нас якраз дуже багато. Так. Тобто, ну, з нещодавнього, от, що у нас з'явилося, от мені здається, що вони тільки нещодавно так дуже активно з'явилися. Це оцей YouTube-канал «Армія ТВ» чи «Армія ТФ», якось так воно називається. І там наші українські військові, підполковник Місюра, здається, старший лейтенант Назаренко, і ще там декілька дуже гарних блогерів, дуже красиві манері. Знаєте, такий от попурі, дайджест за день, що сталося на фронті, з включенням, знову ж таки, відповідних військових частин, де люди розповідають, там, що у них в оперативному командуванні відбулося за цей день, з коментуванням відео, тобто люди, які можуть одразу вам сказати, грубо кажучи, там, звідки в міномет треба що вставляти, який там у нього калібр, і от вони це одразу можуть сказати, одразу можуть прокоментувати те, що вони бачать на відео, тобто всі ці наші найпопулярніші ролики з Твіттера, можливо, дещо заблюрені, вони їх витягають в YouTube, з дуже такою гарною людською манерою починають це доповідати. Просто тепер от уявіть собі, що якби от така політика була б з першого дня ж війни на всіх каналах, тобто не просто єдиний телемарафон, а отаке от декілька годин в прайм-таймі, і потім те саме на західного глядача, там французькою, хоч та англійською, німецькою мовами, що просто будь-який там, я не знаю, редактор якогось там «Нью-Йорк Таймса» міг зайти, послухати, подивитися, там, що там вчора відбувалося на фронті з коментарями, з проукраїнськими наративами, щоб у нас отаке було. Ну, як бачите, на жаль, у нас такого нема. Звичайно, що проєкт розвивається, звичайно, що це там офіційний державний проєкт, але, знову ж таки, поки що дещо з запізненням розвивається і, на жаль, поки що не західними мовами. От, ну, от над цим треба працювати. Але, знову ж таки, от 2 роки фактично втрачено. Ну, зате у нас, я пам'ятаю, головним спікером, який у нас розказував про все, була мадам Ганна Малер. Людина, яка до війни мала приблизно такий же стосунок, як я до космонавтики, людина, яка зробила собі ім'я в якості спікера на такому сміттєвому шоу на каналі Ахметова в програмі «Хорошого русского». Ну і подружання у нас, це та сама, до речі, друзі, я просто не втомлюсь нагадувати, людина, яка має принести вибачення хоча б перед родинами загиблих військовослужбовців Збройних сил України, які загинули в перші кілька днів в Києві, на жаль, від «Friendly Fire». А вона тоді розказувала про російські танки на Оболоні, про те, як російські колони проривалися на Берестейську. Ми це все прекрасно пам'ятаємо. Якщо ця мадам думає, що вона розпетляла цю історію від того, що її просто звільнили, вона дуже сильно помиляється. А я пам'ятаю, ну, якщо ви забули, як її звільнили, я нагадаю, коли ця, окей, не буду хороших слів казати в ефірі, мадам дозволила собі раніше, ніж треба, заявити про певні дії одної з бригад, закінчилося це втратами в цій бригаді. Ну, і це ж не перший раз таке було, тому це от до тих слів, про які ти говориш. Як думаєш, єдине от останнє питання в кінці, чи дійсно є шанс, бо те, що тут прямо заговорили про зміну телемарафону і так далі, чи є в нас все-таки шанс, що ми нарешті, понятно, що влада у нас не вміє в стратегічній комунікації сама, ну хоча б, щоб вона не заважала от таким людям, як типу Армія ТВ робити такі речі. От як думаєш, ну хоча б на це є шанс, от твоя особиста точка зору? Ну, знову ж таки, заважати, можливо, і не будуть, але тут же ж треба говорити про допомогу і так само про те, що там, якби там всі ті боти, які зараз займаються там розбірками з головнокомандуючим або там розбірками там з певними іншими якимись проблемами, якби вони так само жваво починали просто розганяти всі ці українські ті ж такі іноді цікаві відео, там як знищуються росіяни, якби вони так само з таким же завзяттям починали це розганяти в західних медіа, в західних соціальних мережах, то звичайно, що це було б набагато більше. Тобто, ну, гарно, що от Армія ТВ з'явилася, тепер просто треба їм ще й допомагати і розганяти їх контент. Зрозуміло. Ну що ж, дякую тобі дуже за розмову, дякую за дуже цікаві подгони інформаційні, я назвемо їх так. Ну, власне, це те, чим пан Антон і
славиться. Тому раджу вам, друзі, підписатися на Антона. Ну, по-перше, слідкувати за інформнапалмом, де публікується, понятне діло, все, що Антон робить. Ну і на його особисті сторінки теж підписуйтесь, друзі, де він є, тому що воно того варте. Дякую дуже за розмову. Антон Павлушко, провідний аналітик інформнапалм. Ну і, друзі, думайте, де ви берете інформацію, від кого. І головне, не забувайте те і тим, хто ці два роки про, так би мовити, профукав. Дякую за увагу.